Київ Водоканал, щоправда, провів на дві зустрічі менше, ніж їхній сьогоднішній суперник. Зіграв 4 поєдинки, один з них виграв, от ще один звів до нічиєї. І саме із цієї нічиєї і розпочала команда Києва Канал свої виступи в цьому сезоні, зігравши 12 вересня з Хансою 4-4. Щодо складів команд, президенти. Президенти сьогодні у нас вийшли на поле у такому складі. В дещо ослабленому складі. Я думаю, що ви це зрозумієте, почувши список заявлених гравців на цей поєдинок. Зараз після цього удару Києва до каналу і перший гол. Перший гол в нашому матчі відбувається. Вадим Цимбаленко на 37-й секунді поєдинку виводить команду Києва до каналу. Уперед, навіть не встиг я вас ознайомити зі складом команди президентів. Навіть нового до голкіпера ще черга не дійшла, як вже рахунок в нашому матчі відкритий. Так от, президент Дениса Саботюка за 2 хвилини стартового часу поєдинку. Команда Київ Водоканал. 13-й Іван Кривець, 12-й Володимир Курлаєв, 14-й Олександр Мальона, 9-й Артем Петров, 10-й Ярослав Телятник, 4-й Дмитро Титовський. Гол! 1-1. Фантастичний старт поєдинку. І забиває у нас все-таки, якщо я не помиляюся, визначається у нас Денис Саботюк. Зараз передивимося ще раз цей епізод. Після пострілу голкіпера команди Київ Водоканала Володимира Курлаєва. І гол. Ще один гол. Ну, просто таки куражиться у нас Київ Водоканал на старті цієї зустрічі. Куражиться в нас дійсно Київ Водоканал. Зараз забиває він гол до перед президентів. Ще один. І вже в нашому матчі рахунок стає 2-1. В принципі, показує войовничий футбол і в нашому з вами матчі, щоправда, поки що поступається. Поступається знекровленому Київ Водоканалу, адже сьогодні не може Іван Кривець розраховувати на цілу низку виконавців. І рахунок у нашому матчі 2-2. Роман Квашенко, 9-та хвилина поєдинку. Роман Квашенко зрівнює рахунок. Ну, бачимо, кадрові проблеми Київ Водоканалу зараз суттєво впливають на ігрову поставу цієї команди. Немає сьогодні ні Максима Дрючкова, немає також. Адже Київ Водоканал дуже надійно зараз обороняється. Практично всі зони перекриті. Хоча тут є Щілина. Так, Щілина зараз є на лівому фланзі. Акуленко під удар на Чернєва. Чернєв, є можливість, б'є Чернєв. Голкіпер Київ. Знаходить Саботюк Реуцько, Реуцький прострільна передача до епізоду. Шандер аутсей виконав Саботюк. Саботюк готується вдарити, б'є Саботюк. Двома руками відбуває Ярослав Телятник. І є можливість у Саботюка, щоб отримати м'яч у відповідь, і він його отримує. Ну все, поплатився за свою зверхність зараз воротар президентів і Київ Водоканал. Зусиллями Дмитра Титовського. Ще я вам казав, що ми неодноразово ще згадаємо це прізвище у нашому з вами матчі. Ось зараз Титовський підловив на гарячому голкіпера. Не дуже такий рейтинговий опонент. Команда посідає 5-ту сходинку, але в цьому поєдинку вона демонструє. Квашенко. Квашенко б'є! Класний удар. Зараз Саботюк б'є, влучає у Чернєва. У гравця своєї ж команди. Шимон не наважується на удар. Мічурін. Мічурін, прострільна передача, класно. Опонента В'ячеславу Реуцькому. Одразу вибачився. Черня. Передача проходить на Кунцевича. Кунцевич. Ще одна передача проходить на Квашенка. Квашенка виводить на вогневий рубіж свого партнера. Реуцький зрівнює рахунок у нашому матчі. Реуцький, 33-я хвилина поєдинку. Рахунок 3-3. Все-таки свого досягли, дотисли опонента президенти. Зрівняли рахунок 3-3. Вогняний м'яч. Вогняний бар Інтенсфіт. Цей матч розпочнеться о 12:00, одразу після цього поєдинку, який ми зараз з вами спостерігаємо. Київ Водоканал зараз втрачає, чи ні, чи не втрачає ще нагоду повести в рахунку. Нема гола. Віддалився зараз від м'яча, пішов відкриватися. Мічурін б'є на дальню стійку, зараз виконував передачу Мічурін. І цікаво ще й те, що 5 із 6 забитих м'ячів ми з вами побачили у першому таймі.